друзі, ми відкрили для себе Каппадокію. Це краї, місцини, в які хочеться ще раз і ще раз повертатися. Eğer benim lafını ondan sonra ne bulmuş? Ondan sonra almış gitmişler gidiyor. Oturtmuş. Я не знаю, як воно творилось. Я просто не знаю, як воно творилося. Кажуть, що вітер, вода, природні стихії це все творили, а потім люди це довершували, бо вирізблювали, туди вмонтовували свої будинки, робили вікна, двері і там жили. Це нереально передати своїми словами. Це треба побачити і зануритися в ту атмосферу, побувати тут, в Каппадокії. Звісно, зараз ми потрапили на не дуже хорошу пору, бо день короткий, але в цьому є теж свій плюс. Туристів менше. Літом кажуть, що тут ніде й голці ступити, стільки туристів. А один день навіть був сонячний, і ми змогли гарно все познімати, понасолоджуватися, походити, поспостерігати, повивчати. Але хочеться ще раз сюди повернутися.